На нові тролейбуси і на ремонт старих з державного бюджету не виділяють жодної копійки. Державна програма розвитку міського електротранспорту не виконується вже 4 роки, кажуть у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Та незважаючи на труднощі, тролейбусники поставили перед собою завдання оновити тролейбусний парк. Для того, аби втримати ситуацію і ринок перевезень за КП «Тернопільелектротранс», прийняли рішення про придбання бувших в користуванні чеських тролейбусів. Відповідно, ми зробили ставку на сьогоднішній день для того, аби не створювати скупчення людей в тролейбусах, аби було більше сидячих місць, щоб більш комфортно було їхати пасажирам, ми прийняли рішення про те, що ми будемо брати довгі тролейбуси, так звані в народі гармошки, а саме це «Шкода 15ТР». 5 таких тролейбусів купили для Тернополя у чехів минулого року. Ще двома «Тернопільелектротранс» поповнився на днях. Зараз вони проходять процедуру розмитнення і технічний огляд. Лише з дозволу відповідної комісії ці тролейбуси потраплять на лінії. Ще 3 тролейбуси, так звані «гармошки», планують закупити до кінця цього року, каже Андрій Мастюх. Строк експлуатації тролейбусів мав би бути 10 років. Далі можна проводити повний капітальний ремонт, проводити його, а капітальний ремонт – це десь біля 80% заміни вузлів і агрегатів і відновлення рухомого складу, і можна експлуатувати знову його. Якщо порахувати, який у нас є на сьогоднішній день рухомий склад, то ми можемо сказати, що це рухомий склад, який є і фізично, і морально зношений. Морально зношених є 18 одиниць «Шкоди 9ТР» – це такі круглі тролейбуси, їх колись називають в народі мильнички. Ви розумієте, що якщо тролейбусу чи металу 35 років, а враховуючи умови експлуатації в містах… Хоча й небагато, всього 54 одиниці рухомого складу, але електротранспорт у Тернополі є. Все завдяки тому, що місто час від часу закуповує тролейбуси, які вже були у користуванні у Чехії. А вони значно дешевші, ніж вітчизняні нові. А ще, аби тролейбуси були справними і мали належний вигляд, їх час від часу підремонтовують. Цього року, наприклад, запланували капітально відремонтувати 5 тролейбусів. 500 тисяч гривень на це виділили з міського бюджету. Андрій Мастюх сподівається, що ніяких затримок з боку казначейства не буде, і «Тернопільелектротранс» за півроку ці кошти встигне освоїти.